Станом на 10 годину ранку ось так виглядає міський відділ міліції. За нашими підрахунками, тут 9 перекинутих автомобілів і ще один автозак при вході до території відділку міліції. Також територія від головного входу десь до на 200 метрів відгороджена стрічкою. І наразі тут збираються тернополяни. Причину, чому збираються, люди не повідомляють. Також є інформація про те, що в приміщенні міського відділу міліції зараз прибирають, а туди наразі не пускають нікого. Так, по прогнозам, ми гнали 190 тисяч 50 доларів. Але без смерті. Ну, як то кажуть, ми після війни відбудували Тернопіль і Україну. І після цієї революції, після того всього, ми так само відновимо це все, і Україна буде процвітати і буде жити мирно. Це все-таки не засуджуєте? З одної сторони, знаєте, вам скажу, правильно і неправильно. Їм багато разів говорили, що на компроміс, що вони переходили на сторону України, на сторону українців. Обурення, вони машини ті не винні. До президента лучше би перекидали би там машини, моя думка. Що трохи переборщили, але... Я не засуджую, я підтримую те, що сталося. Бо то вже безпреділ, повний безпреділ. То вже далі неможливо так терпіти. Так. Щоб знали всі, що Україна бідна, а вони ще наживають всі. На компроміс треба було йти, а президент мовчав. Все, то його все вина. Народ не міг стерпіти того всього, я так думаю. А так після нічних подій виглядає обласне управління міліції. А це Тернопільська обласна прокуратура. Сьогодні складається враження, що у прокуратурі Тернопільської області день відкритих дверей. Після нічних подій тернополяни заходять сюди безперешкодно, жодної охорони. Ось зараз ми вам покажемо, як можна пройти. От тут все відкрито і... Немає, бачимо тільки рятувальників. Ось це кабінет першого заступника прокурора Тернопільської області Сергія Банаха. Єдине у цьому кабінеті, що вціліло і що активісти не трощили, це ось ці ікони.
Там було. Ще було.